Ich sage es doch gar nicht, wo bin ich mal fährt, wenn ich komme. Мама. І мама буде робити. Давай. І мама буде робити. Давай. Давай, дістав. Давай, Ваня. Давай, Ваня. Давай, давай. Давай, роби, вставай. Вставай, отак. І роби. Давай, Ванечка, тоже. Я не знала, що він ще скаже мама. Мама йшла на гуї, да? Мама йшла. Він сьогодні взагалі робив.